пастирів. Так. Тобі за сидином прийшло нове покоління. Так, сьогодні в мене лекція, яка, ну, взагалі кажучи, повинна бути перша лекція з циклу теорії чисел, але, як ми потім подивимось, деякі речі дуже зручно пояснювати через порівняння, а поки ми ввели порівняння, то вже семестр закінчується. Так, ну, власне, це... Системне числення. Я намагався сформулювати якесь абстрактне формальне означення системи числення, зрозумів, що для цього треба ще два курси начитати. От. Ну, будемо казати, що система числення – це схема представлення чисел, не обов'язково цілих, у вигляді певної послідовності символів з обмеженого алфавіту. Якось так. Тобто, що це за обмежений алфавіт такий? Цифри. Цифри, звісно, так? Скрабочка. От. Чому він обмежений? Тому що так зручно. Якщо у вас нескінченна послідовність цифр, навіщо вам взагалі якесь представлення чисел? Так? От. Значить, це представлення, взагалі кажучи, має формальну назву схема кодування. Якщо у вас є якісь уявлення про що таке кодування, ну це воно. Так, у вас є певні об'єкти. Ну, взагалі кажучи, ми на усіх попередніх лекціях не торкались питання, як ми представляємо числа. У нас число це була така абстракція, з якою ми працювали за певними законами. От. На прикладах ми використовували усю десяткову позиційну систему числення, до якої ви звикли чисто з дитячого садочку. От. Десяткова позиційна – це не єдина система числення, але ми знов-таки будемо спиратись на неї, як на інтуїтивно зрозуміло для усіх систем. От. Ну, а схема кодування каже, що в нас є просто алгоритм перетворення довільного об'єкта у певну послідовність символів. Тобто кодування – це представлення в вигляді послідовності символів. От. Так, значить, у нас є системи позиційні і непозиційні. Зосередимо знов-таки на позиційних. Значить, позиційна система числення. За основою B. Фактично це представлення, ну, будемо казати, натуральних чисел, бо наша, головний наш об'єкт – це натуральне число. Представлення натуральних чисел у вигляді послідовності у вигляді суми степенів числа B. Ось так. Я ще зовсім коротко. Так? Тобто натуральне число має зображення риска підкреслює, що це представлення у позиційній системі. B підкреслює, що саме за основою B. І ось це має місце, якщо справжується ось таке співвідношення. Причому усі цифри А0, А1 і так далі у нас від нуля і до B не включно. Тобто цифри в позиційній системі не перевищують основу. От. І ще одна умова, вона не обов'язкова, але зазвичай її постулюють. Цифра, яка не старша, не дорівнює нулю. Чому її постулюють? Тому що якщо вона виконується, тоді це представлення є однозначним.
Але ну, фактично до кожного числа можна дописати багато нулів на початку, і число буде таке саме, представлення зовсім інше. От. Цим також іноді користуються. Тобто цією неоднозначністю представлення користуються, скажімо, якщо потрібно усі числа в певному інтервалі представляти послідовностями з строго К-символів. Ну, ці числа від 0 до 2К мінус 1, так, лишки за модулем, представляються як вектори. Це вектори фіксованої довжини, але тоді ми дозволяємо старшим цифрам бути нулем. В класичній теорії чисел зазвичай вважається, що представлення однозначне, і відповідно старша цифра не повинна дорівнювати нулю, але довжина чисел тоді у цьому представленні відрізняється. Може бути різне. Так, чому це представлення однозначне? Ну, тому що в нас є теорема приділення застачі. У вас кожне n завжди можна розділити на b і одержати остачу. Остача – це буде число в інтервалі від 0 до b мінус 1. Так? Згодні? Потім число n1 також можна розділити на b з остачу. Буде n1 – це буде у нас якесь n2 на b плюс a1. От, якщо це підставити сюди, то буде n2 на b квадрат, плюс a1 на b, плюс a0. І, але і a1, і a0 в інтервалі від 0 до b мінус 1. Ну і повторюючи це, ну, ітеративно застосовуючи це теорему приділення застачі, ми фактично будемо послідовно одержувати усі числа, усі цифри представлення числа n у позиційній системі числення за основою b. Ті, хто в школі щось там програмував, то там, перехід з десяткової до двійкової системи, десь так, так? Ну він же ж так і робиться. Так, пам-пам-пам-пам-пам. Ну, у мене... Так, ну з позиційними системами, ну що у нас? Ну, найпопулярніша, b дорівнює 10, але насправді ні, найпопулярніша b дорівнює 2, тому що девайзів наразі значно більше, ніж людство, яке вміє рахувати. Так? От. Тобто десяткова система числення, двійкова система числення, дуже зручна для наших двійкових обчислювальних архітектур. Шістнадцяткова система числення, яка займає проміжне значення, вона ще зрозуміла людям, от, але дуже зручна знов-таки для комп'ютерів, тому що перехід з цієї системи у цю, о, от, от, так. Не буде мені пану себе. От, є ще непозиційні системи числення. Ну, я, мабуть, просто перелічу, от, а потім коли-небудь, можливо, якось. Ну, найвідоміше з непозиційних – це римські числа, так? Хто знає, що таке римські числа? Ну, ті, які так, є. Перший, второй, третій, визначаю. Которими в Римі пользовались древними? Ось! А як вони не використовувалися? Там цифри визначались літерами. Тобто там була 1, 5, 10, 50, 100, 500 і 1000, так? Тобто якщо ви бачите якусь красиву будівлю, на фронтоні якої написано там щось там, це не римські числа, це просто Анно Доміні, тобто в нашому часі, так після того, як Христос народився. От. А це, ну, це зображення року побудови. І це лише 1990 рік. Ну, бачите, це тисяча.
Далі тут m більше за c, тому треба віднімати c. Так, то оc це буде 900. Тут так само, x менше за c, тому треба віднімати, то буде 90. Ну, це треба додати між собою, так? Насправді, це назва першого альбому гурту «Енігма», який вийшов, власне, у 1990 році. От. Ну, відповідно, можна додавати числа до 3999, якщо я правильно. Так, да, бо 4000 вже не можна представити в римській системі. От. А такі дуже прості речі, як, скажімо... Отнімання. Ну, бач, один може, а не можна 4 рази. Тому що у нас тут максимум 3, помніш? 8. От 1, 2, 3, а 4 буде роста. Так? Ось. Тобто 4 та 9 будуються як наступна цифра мінус попередня. І тому 4000 вже не можна задати, хоча там вигадували там розширену римську систему, тут ще ставили риски, це домальовування нуликів до цих цифр. От. А чому ми читаємо як, наприклад, М, потім CM, потім XC, вмісто того, щоб, наприклад, читати MC, потім MX і... Тому що ти дивишся, чи можеш ти відняти цю цифру від наступної, якщо не можеш, то вона просто плюсується. А якщо можеш, то не мінусується. От. У греків була система позиційна, насправді. Вони її у фінікійців позичили. От, там цифри відображались літерами, але знов-таки, як і у римлян, там для кожного десятку, сотні, тисячі і так далі, були свої власні цифри. Тому ну, можливості обчислень у давніх греків були обмежені. У римлян вони були ще більш обмежені, тому що, ну, це мій улюблений приклад, ну, треба зробити щось простеньке, додати 17 до 49, так? От. Оце 17, а оце 49, так, якщо я не помиляюсь. Ось. Додавайте. Ну, а не взяли, наприклад, чого точка, ну, как... Баласочка. Единичка и 49. Ні. Почему? Не можна. Бо можна віднімати лише сусідні цифри. А, ну ні, не зовсім. В межах одного десятка. Хоча насправді. Чесно кажучи, ну такого я не бачу. Таке точно бачив, такого не бачив. Таке бачив, бо у середньовічних манускриптах у них ж і сторінки, і там номери глав вони так нумерувалися. Просто катання так придумали. Ні, ну розумієте, щоб в давньому Римі вести бухгалтерський облік, то треба було бути доктором наук. Ну от, ну тамошніх, давньоримських наук. От. Тому індуси, коли вигадали позиційну систему числення, яке обчислення йде простими алгоритмами, ну це дуже круто було. Це настільки прискорило розвиток людської цивілізації загалом. От. Ну, вперше жертву самих індусів, а потім арабів, які позичили позиційну систему числення. Через 400 років вона дійшла до Європи, ну і тоді вже у Європі почався бунт. Арабам належить ідея символу нуль. Так? Ну, бачите, тут нема нуля. Тут замість нуля нічого. От. І ідея, що нічого треба спеціально позначати, от вона виникла не зразу. Не одразу. Але у арабів не було спеціального позначення, в них було просто пусте місце, порожнє місце, яке звалось Аль-Зіхр. Не побоюся. Ось. І ну, це і перекладається. Ну, не просто порожнє, а таємниче порожнє місце, тобто там щось невідоме. Так? От. Ну, власне, як ви можете здогадати, слово «цифра», воно виникло саме від цього слова. Так? Оце місце, на якому повинно щось стояти. От. Є ще одне слово, яке має походження від слова «цифра», здогадайтесь, яке. Ми що, вас вибухнемо? Ні, «зефір» — це грецьке слово. Шифр. Шифр.
Ну, щось таємниче, що стоїть замість того, що там повинно стояти, так? От. То слово цифра і слово шифра, воно однокорінні виявляється. От. Так, ме? Ну, я це ж, насправді, акцентую на цьому увагу, лише щоб сказати, чому для нас позиційні системи – це добро. Бо, ну, не треба тут викривлюжуватись. А чого ви там не сказали, наприклад, через 8-річні? Можна, але насправді воно дуже рідко використовується в порівнянні з віковою до 16. 40 років тому, що активно використовувалось, тому що обшислювальні архітектури були такі. От. Зараз майже не використовується. Але, скажімо, є екзотична, скажімо, система представлення натуральних чисел у вигляді суми чисел Фібоначчі. От. І вона дуже весела, тому що, ну, фактично в цій системі цифри можуть бути лише нуликом та одиничкою. Бо можна довести, ви самі можете це довести, що кожне число розкладається в суму різних чисел Фібоначчі. Різне за виключенням двох початкових одиниць. От вони трактуються як різні числа Фібоначчі, тому дві одиниці можуть бути в числі. От. І більш того, в цьому розкладі, в розкладі натурального числа у суму числа Фібоначчі, два сусідніх числа Фібоначчі не зустрічаються. Тому половина цифр кожного представлення числа Фібоначчі в системі – це нулі. А якщо у вас половина чогось – це нулі, то це дуже зручно обчислювати. От. Єдине, що, ну, ті операції, до яких ми звикли, додавання і множення, вони в цій системі перетворюються на щось жахливе. Ось. Але можна, є алгоритми, от вони складні, але вони є. От. Зараз скажімо. Факторіальна система числення. От. Ну, це не зовсім представлені в вигляді суми факторіалів, хоча можна і так. Там в якості бази замість степенів якогось числа. От, беруться там число і так далі. Ось. І цифри обмежуються. Значить, перша цифра буде від 0 до R1-1, друга від 0 до R2-1, третя від 0 до R3-1 і так далі. Вона не має практичного зв'язку з точки зору обчислення, так? Тобто обчислювальна галузі. Але, скажімо, вона раптово, так, ну, чи не раптово, це просто так. Неочікувано, так, з'являється у алгоритмах породження перестановок і інших комбінаторних алгоритмах. От. Тобто там кожну перестановку можна пронумерувати, і оцей номер, він обчислюється саме у факторіальній системі числення дуже легко і ефективно. Ось. Ну і так далі. Ме? Ну давайте там. Повернемося все ж до позиційних систем числення. Там, ну, щось просте там. Там число у двійковій системі числення. Яке число у десятковій системі числення, йому відповідає. Алгоритм дуже простий. Беремо, записуємо ті степені двійки, які тут є, і додаємо їх. Так? Значить, 1, 2, 4, 8, 16. Послідовні степені двійки. Бачимо, що 1, 2 є. 3, 4 є. Так, 1, 2. А, 1, 2, 4, 8. 8 і 16 ще є. От. Ну, а це ми додаємо наявному стовпчику. Далі. 10 плюс 6 – 26. Ось. Є представлення, які, ну, скажімо, далі у всяких профільних дисциплінах будуть активно використовуватись. Ну, скажімо, число 2 в степені n, як виглядає в віковій системі числення? Це одна єдиничка і все одно нулі. А все інше – це скільки? n-1. Ні. n. n. Тому що якщо тут оця цифра n, це 2 в степені n-1. А, з нуля починається. Так, ми починаємо з нульового степені. Тобто степень двійки завжди представляється як вектор 1-0-0-0-0 у віковій системі. Ну, власне, число b в степені n у системі числення з основою b – це буде 1, 0, 0, 0. А число 2 в степені n-1, скажімо? Все єдинички.
І скільки їх буде? М. Ну просто треба від цього відняти одиницю за загальним алгоритмом віднімання стовпчика. Так? Mm-hmm. От. І тут запозичуємо, так? Запозичення того, що взагалі ця одиниця зникає і роздає себе на усі наступні розряди. Залишається ось так. Ме? Так, ну що буде? Щось там. Скажімо, візьмемо число 70, переведемо у трійкову систему числ. А що це робиться? Ну, як ділимо зі 100, так? Збоку може виглядати, що як в алгоритмі Евкліда, але ні. Так, якщо 70 на 3 поділити, там 23 буде... плюс 1. А? 23 плюс 1. 23 помножити на 3, так? Ну, так. От в алгоритмі Евкліда далі треба 3 ділити на 1, але ми будемо 23 ділити на 3, так? От. Так, тут здається 7 на 3 плюс 2. Так, 7 ділимо на 3. Що там? 2 на 3 плюс 1. І далі 2 ділимо на 3, буде 0 на 3 плюс 2. Все. Далі ділити нема чого. От. Оці лишки достачі. Це і є цифри нашого представлення числа 7 від нульового до найстаршого. Відповідно, 70 – це буде 2, 1, 2, 1 у трійковій системі числ. Зрозуміло? Добре. Тоді Олександр, робимо паузу.